ефір триває. Я Альвіна Цибулаєва. Найближчу годину про все, що стосується окупованого Криму і материкової України, говоритимо наживо. Робити те гучніше. Нам є про що розповісти. Данилюка звільнено з посади секретаря РНБО. Указ Зеленського. Депутати «Слуги народу» зібрались на закриту нараду. Що втаємничують? Почалась сесія ПАРЄ. Української делегації немає, наші суто гості. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТR. Наш гість Назар Мухачов, співкоординатор «Суспільна система». Дякую вам, що прийшли. Вітаю Добрий вас. вечір. І вже поговоримо щодо історії щодо звільнення Олександра Данилюка з посади секретаря РНБО. Знайшла своє завершення, яке вона, дивимося разом. Указ президента України номер 724. Звільнити Данилюка Олександра Олександровича з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Зараз ми почули щодо звільнення. Як ви гадаєте, чому саме зараз? Що стало такою причиною, аби все ж таки президент підписав? Ну, насправді, детально про причини ми зможемо зрозуміти в найближчі декілька тижнів. А в принципі, ми маємо ситуацію з нормандським форматом, з формулою Штайнмаєра і так далі, яка безпосередньо стосується сфери національної безпеки і оборони. Можливо, Данилюк, будучи певною мірою фаховим бюрократом і буквоїдом, можливо, він вказував на те, що не можна якісь речі там робити, чи що якісь червоні лінії не можна перетинати і так далі. Це перший варіант. Ну і ще, мабуть, є такий варіант, що просто Данилюк відчув, що це не його, і він буде переведений на якусь іншу, теж достатньо теплу посаду, просто на рівні секретаря РНБО. Ну, але кажуть, що у нього там якісь стосунки між Богданом, щось там. Вони це цілком може бути, тому що не зрозуміли якісь зв'язки, мабуть, вони щось там не вирішили якісь там питання. Богдан – це людина, яка хоче вирішувати фактично мати вплив на всі сфери життя, і в першу чергу ключові сфери – це, власне, національна безпека і економіка. І, відповідно, в тих сферах, якщо хтось до кінця не, умовно кажучи, не лягає під Богдана, чи не хоче йому звітувати, чи ще щось, то цілком може бути, що Богдан і ті, хто за ним стоїть, що їх це не влаштовує. Як гадаєте, тоді Данилюку, яку посаду готують для нього, що він може очолювати в майбутньому? Поки що важко насправді сказати, тому що не зрозуміло, як будуть розгортатися події, і особливо це не визначено, власне, на цьому тижні, тому що цей тиждень пленарний, і Верховна Рада вже впритул підійшла до крадіжки української землі, і, власне, в середу буде розглядати комітет, і, можливо, навіть в середу або в четвер вони вже спробують за цей закон проголосувати. Наслідки цього будуть дуже страшними, але це все буде відбуватися, скажімо так, поки що ніхто не може сказати, за яким сценарієм. А ось уряд вже узгодив свою програму дій. Сьогодні прем'єр-міністр Олексій Гончарук розповів, коли представлять документ в парламенті. Ефективність не повинна вимірюватися кількістю проведених заходів, кількістю фоточок на Фейсбуці, кількістю проведених зустрічей. Тобто всі ці фейкові, папірцеві галочку-палочкові системи, вони пішли в минуле. Ми спробували подивитися і поставити кожному міністерству по кожному напрямку вимірювану зрозумілу ціль з вимірюваними показниками, почитайте в цьому документі. Тобто це те, на що ми будемо орієнтуватися найближчий час, якщо парламент цей документ підтримує. На цьому тижні ми плануємо представити програму діяльності уряду в парламенті і дуже сподіваємося на те, що колеги народні депутати нас з цією програмою підтримують. На сайті уряду вже можна переглянути текст програми. Давайте подивимось окремі положення програми. Програмою уряду передбачено зменшення кількості інфекційних захворювань на 20%, зменшення кількості серцево-судинних захворювань на 10%. А ще серед намірів зменшення рівня смертності на 5% та збільшення тривалості життя також на 5%. Хоче Кабмін і ухвалення бюджетів одразу на 3 роки. У планах і суттєве зниження відсоткової ставки за кредитами, наданими в гривні. Заплановано і зростання
зростання середньої безпечної швидкості поїздів щонайменше на 10% та зростання перевезень пасажирів водним транспортом не менш ніж у 2 рази. Серед цілей – зменшення енергоспоживання на опалення мешканцями багатоквартирних будинків не менш як на 20%. Є й в плані 100% державних послуг надавати онлайн. І вже до нас долучився Віктор Кривенко, голова партії «Народний рух України». Вітаю вас. Доброго дня. І коментуйте щодо цих змін уряду програми, що ми побачимо вже на практиці. Я сьогодні їхав в машині в Полтавщині і слухав виступ прем'єр-міністра. Приємно, що він продовжує ту річ, яку ми починали ще з Андрієм Вадатурським. Це необхідність перевезень на річку, на Дніпро. Для цього треба поглибити дно в районі мого рідного Кам'янського, коли ще назва Дніпродзержинськ. Там є такий кряж, який не дає можливості великим судам заходити аж до Києва. І безумовно, коли по річці ходило до 90 мільйонів тонн, зараз менше 4 мільйонів тонн ходить, то безумовно треба цей напрямок розвивати. Треба всього-навсього 100 мільйонів гривень. Треба дати їх або з бюджету, або з адміністрації морських портів. Я сподіваюся, що це буде вирішено. У всякому випадку прем'єр це озвучив. Коли говориться про підвищення тривалості життя на 5%, я не розумію, я ще не читав, до якого це періоду відноситься. Тому що насправді уряд України краде з життя кожного українця 4 роки через бідність. В принципі, це українці обрали таку владу, як цю, так і попередню, так і нас обирали. І економісти чітко знають, що коли країна заробляє 20 тисяч доларів ВВП на душу населення, така країна не живе менше 75 років в середньому. Тобто тривалість життя – це абсолютно комплексний виразник якості управління державою. І в цьому відношенні є біологічна стеля 82-83 роки, середня тривалість життя. Скільки б ти не заробляв, 90 тисяч, 100 тисяч доларів на душу населення, Люксембург чи інші розвинені країни, все одно ти вище не стрибнеш. А є, безумовно, є виключення, такі як нафтові, сировинні придатки, яких велике ВВП, але тривалість життя мала. Тому те, що говориться про тривалість життя, це позитив. Що таке 5% – це просто, мені здається, що взяли зі стелі, воно гарно звучить, але цим треба займатися. Питання, що абсолютно не видно конкретних галузей, крім енергозбереження, те, що я зараз побачив по цій презентації. Знову лише загальне поліпшення бізнес-клімата. Воно необхідне, але його недостатньо. Як ми підтримуємо свій експорт, де експортно-кредитне агентство в Європі немає, тільки в Албанії і в Молдові. Всі інші країни мають свої інституції підтримки свого експорту. Які тарифні бар'єри, щоб сировина перероблялася в Україні? Вводимо ми $1, 3, 5 на кожну тонну зерна, щоб вона не виїжджала в Україні з України просто у вигляді зерна, а перероблялася в Україні. От цих речей саме галузевих не видно. Давайте послухаємо Ірину Верещук, представника Кабміну у Верховній Раді, що вона сказала. Ви бачите, оце все і є програма дій уряду. Вона велика, детальна. Кожне слово обґрунтоване, містить у собі цифри, містить у собі пояснення, містить у собі, власне, і філософські підходи, як ми будемо бачити життя українців уже в 2020 році, і чим воно буде кращим, і в яку сторону воно зміниться. Звичайно, що усю програму уряду важко зараз детально вивчити, та я не є фахівцем у всіх сферах, але те, що я прочитала, я розумію, що є написано фахівцями, є опрацьовано прем'єр-міністром і на сьогодні становить суспільний інтерес. Ось ми почули Ірину Верещук і бачимо, що «Слуга народу» конвеєром приймає ці закони, ці законопроєкти. Як ви оцінюєте, наскільки... Ви розумієте, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що є група осіб, яка сидить в Верховній Раді. Як вони встигають це приймати? Вони його не читають. В кращому випадку той, хто вказаний співавтором до конкретного законопроекту, знає його зміст. Причому вже не один журналіст насправді це детально показував. І є просто конкретна вказівка, є така собі, як мережа там зі своїми координаторами, 10-15 осіб і так далі. Про це і дослідження були на «Українській правді» і т.д. і т.п. Але з приводу цієї програми і тих числових показників, які вони кажуть, по-перше, ці показники дійсно взяті зі стелі, в принципі. По-друге, деякі з них абсолютно
абсолютно неможливо виміряти, і точно про тривалість життя неможливо виміряти там впродовж 3-5 років, а по інфекційним захворюванням там цикли ще довші повинні бути. І взагалі, в мене особисто зараз складається враження, що напередодні двох найбільших афер, двох найбільших реалізацій, двох загроз для України, це крадіжки землі і це, власне, нормандської капітуляції, назвемо це так, вони зараз просто відволікають увагу і вони заставляють суспільство, журналістів, експертів розмовляти про те, що вони там десь собі написали. В найкращому випадку те, що вони написали, це процедурне покращення, яке якихось нових сенсів не надає. І ось чому саме проходить засідання за зачиненими дверима. На це нам відповів нардеп Микита Потураєв. Давайте послухаємо, що він сказав. Приховувати нема чого, але це робочий процес. І насправді до того, як ми самі розібралися в тих чи інших там проблемах, тих чи інших цілях, які там є в програмі, які там бюджетні цілі і так далі, ми, звичайно, хочемо це проговорити в своєму колі, в колі нашої фракції, а потім, звичайно, це все буде відкрито для спільноти, для суспільства, в тому числі через засоби масової інформації. І зараз там триває засідання, і вони саме обговорюють програму уряду. Але щодо закриття засідання, так ми послухали коментар Потураєва. Як ви вважаєте, наскільки влада сьогоднішня така відкрита і чого їм боятися від журналістів, від людей? Я абсолютно підтримую їх в тому, що засідання фракції закрите. Тобто Всі Народний Рух України – єдина сила, яка публічно не підтримала діючого президента перед другим туром. Але підтримуєте те, що воно засідання закрите? Ми підтримуємо правильні речі і не підтримуємо неправильні речі. Якби ви не розповідали про референдуми і про те, що потрібно прекратити стріляти, я завжди буду повторювати, що український воїн не стріляє, він відстрілюється, бо він захищається, а не є агресором. Добре, що це в більшості це було технологією для завоювання Сходу і Півдня, і це поки що ми не бачимо прямих кроків. Хоча я погоджуюсь, що по нормандському напрямку є певні загрози і питання, як тут президент стоїть чи не стоїть. І завдання руху ми завжди були проукраїнською силою. Тобто ми правильні речі підтримуємо і тут ми його підсилимо. А неправильні речі ми будемо про них говорити. От як питання землі. Ми завжди виступали за ринок землі. Тобто не може бути власність з обмеженням на використання. Це комуністи робили, забирали паспорти. То, якщо хочете, можна подискутувати. Без проблем. Будь ласка. І в цьому відношенні, але ні в якому випадку не можна продавати землю іноземцям. Треба встановити мінімальну ціну, щоб державний банк викуповував. Ми про землю ще будемо казати у наступних випусках, обов'язково. Тому що по землі зараз важливо позицію формулювати. На цьому тижні 100%. Популісти розповідають, що вона має бути вся тільки державна. Щодо закритості, так, засідання, те, що відбувається зараз за закритими дверима, як ви це оцінюєте? Наскільки влада, яка саме на виборах казала, що ми відкриті, і ми бачимо, що засідання закрите? Засідання фракції, воно може бути як відкритим, так і закритим, залежно від того, які питання вони обговорюють. Я впевнений, що там ключове питання, власне, по всіх сенсах, це питання землі. Вони його будуть продавлювати, вони спішать, вони збираються вкрасти українську землю. І те, що нам розповідають байки, те, що нам розповідають... Вкрасти. Дайте я скажу. Те, що нам розповідають про вільний ринок землі, це насправді абсурд. Тому що, наприклад, от ви розказуєте про вільний ринок землі. Давайте з вами в прямому ефірі поб'ємося об заклад. От в Україні немає вільного ринку землі, в Польщі є. Де швидше можна відкрити сільськогосподарське підприємство? Так мені не дало договорити про ті обмеження, про ті обмеження з точки зору проживання. У Франції це 9 років проживання. Так, ви погоджуєтесь на парі чи ні? Якщо ні, я продовжу далі. Де швидше? Доскажіть. В даний момент часу той законопроект, який опубліковано, це законопроект відкрито антиукраїнський, з закладеною нормою купівлі землі фактично 70% української території іноземцями через юридичні особи, де 99,9% статутного капіталу може належати іноземним громадянам. Не врахована там загроза осіб з подвійним громадянством, з потрійним і так далі. Обмеження 15% на область, це ж взагалі абсурд. 6-7 людей скупили всю область. І коли мова йде про те, що вони виділили якісь там 4 мільярди на підтримку фермера, то це просто тотальна фальш, тому що українські фермери навіть всі разом
теоретично не здатні потягатися, не знаю, з резервним фондом Китаю, Ізраїлю, Росії тієї ж самої і так далі, і так далі. Можна перераховувати. Хочете сказати? Будь Звичайно. ласка. Тобто, перше, ми не повинні підмінювати поняття. Чи має бути власність на землю? Має бути. Українець завжди був власником на землі, поки не прийшли комуністи і не забрали це. Друге, я категорично проти, щоб іноземець володів нашою землею. І в моїх виступах так само те, про що ви говорите, що в юридичних особах можуть бути лише громадяни України. Подвійні громадяни. Подвійне громадянство у нас заборонено, воно є взагалі за межами закону. Як тільки підтверджується інформація про подвійне громадянство, в чому загроза подвійного громадянства? Тому що людина стає підданим законом іншої держави. Тобто я не проти, щоб українці громадянство набували як друге, тобто ті, хто мали дідуся, бабусю, які виїхали під час війни, хто зараз там канадієць, австралієць, щоб він набув, щоб він голосував. Я не заперечую, але щоб українець набував друге громадянство, я категорично проти, бо він зобов'язаний по іншим законам. Це мінімальна ціна, це Держбанк, це ценз певний, погане слово ценз осідлості, але це певний час проживання в цій громаді. Тому що ми будемо мати десятки мільйонів мігрантів в найближчі роки, бо на нашій території може 100-200 мільйонів людей. Але ринок має бути. Казати, тільки покличте. Обов'язково. І нардепи перестануть працювати у турборежимі. Про це анонсували пленарний тиждень, розповів в ефірі телеканалу «Інтер» заступник голови парламенту Руслан Стефанчук. Давайте послухаємо, що він сказав. Цей турборежим, він надзвичайно важкий, але він реально почав демонструвати, що Верховна Рада почала працювати. І те, що ми почали працювати, звичайно, є якісь помилки, похибки, але ми над цим працюємо, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. На наступний тиждень ми запланували 3 законопроекти, які стосуються антикорупційної політики. Зокрема, з них це повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення, яка ганебно була скасована Конституційним судом. Це питання пов'язані з корупційними викривачами. Ось ми почули Стефанчука. Як ви гадаєте, ось вони приймають ці законопроекти. І коли ми побачимо результати? А чим ми будемо їх вимірювати? Тими відсотками з програми уряду їхньої? Тобто, результати ми, я думаю, що в більшості випадків не побачимо. І в більшості випадків в нас йде така, знаєте, тотальна підміна форми. От нам малюють красиву форму, що там все класно, там вони працюють, там, насправді вони самі собі суперечать. Вони красиво розповідають, 10 законів прийнято, 20 шалена ефективність, при тому, що ті, хто голосують за закони, їх не читають. І частина з тих законів може бути хороша, частина може бути погана. Вони їх не читають, не вчитуються, вони порушують регламент, порушують Конституцію, фактично з перших своїх засідань. І тому те, що вони говорять припинити турборежим, такий режим, він же ж не може тривати вічно, треба змінювати щось, та і публіці може набриднути. Як ви гадаєте? Безумовно, треба його припиняти, і особливо в таких законах, як про державний бюджет. Тому що він є наслідком програми уряду. Не може бути, що закон про бюджет. Я розумію, як колишній заступник голови бюджетного комітету, що є наші терміни, кодексом передбачені до 15 вересня мали текст подати. Але зараз треба не поспішати з затвердженням програми дій уряду і реально її розглянути, де в ній є економічні складові, де скільки робочих місць створюється в якій галузі, які інструменти для цього створення. Як ми повторюємо Литву, Польщу, Угорщину, Туреччину, а не підсовуємо президенту угоду про вільну торгівлю з Туреччиною, яка знищує нашу текстильну галузь, яка б'є страшно по нашим виробникам овочів, фруктів. Другий закон, по якому не можна турборежим, безумовно, це питання землі. Треба дуже детально випрацювати, тому що це питання, яке може розірвати Україну зсередини, і на якому будуть працювати. З одного боку, я розумію завдання, які там понабиралися деякі грантоїди, щоб відкрити все, і іноземцям, і особам без громадянства. І розумію, як інша сторона може на цьому маніпулювати, хоча частина з них ще в 2008 році писала меморандуми з МВФ, де писала громадянам без громадянства. У 2008 році дуже цікава ситуація. Наступне, що треба дуже важливо пропрацювати, це питання тих же інструментів економічних. Експортно-кредитне агентство, індустріальні парки. Ставлять 20% зниження енергозбереження, це фантастичні речі. Тобто це треба вкласти десятки мільярдів гривень. Треба займатися цільовою місією. Бачимо, як влада буде працювати. А ось права рука нардепа. Кого деякі з слуг народу взяли собі помічники?
Депутат-мажоритарник від «Слуги народу» Микола Тищенко, зокрема, має 22-річну помічницю Мар'яну. Раніше вона розміщала своє резюме в інтернеті, шукала роботу моделі, брала участь у відборі до конкурсу «Міс Україна». Нардеп Олексій Мовчан від «Слуги народу» в помічницях має екс-модельку Валерію. Вона хореограф-постановник, працювала танцівницею в турецьких готелях і круїзних лайнерах. Ростислав Тістик, депутат від «Слуги народу», має серед помічників інстаблогера Ольгу. Дівчина має понад 10 тисяч підписників. За освітою – юрист. Як вам сподобались помічниці народних депутатів? Ви знаєте, мене в теперішній ситуації набагато більше турбує біографія того ж пана Богдана, ніж якісь 10 помічники якихось невідомих народних депутатів. Але вони ж будуть жити на наші з вашими грошами. Вони будуть жити на ті крихти, які з царського столу їм час від часу, як собачкам, будуть кидати. Не більше, насправді. Я з повагою ставлюсь до телеканалу АТР, і ми завжди підтримували кримськотатарський народ. Я голосував за фінансування вашого каналу, але мені здається, що все ж таки не можна так жовтіти. Тобто, якщо навіть говорити про помічників, кажіть, це штатні чи позаштатні? Там штатних обмежена чисельність, їх в 5 разів менше, ніж позаштатних. Загалом їх понад 30. Те, що людям це хочеться бачити, я розумію. Показали 3 гарних дівчат в купальниках, що от які погані депутати. Тобто Ми не казали, що вони я їхній погані, опонент. Але ми не говоримо про землю, ми не говоримо про економічні інструменти, ми говоримо про те, Про землю ми тобі казали. не розібравшись, вони за гроші бюджету чи вони безкоштовні. У мене було 27 позаштатних помічників. І частина з них були справді красиві, так що цього соромитися чи що. Але ще й розумні. Ми про землю казали, що тиждень тому, минулого тижня. І щодо, ми маємо факт, що ці вони штатні чи позаштатні? чим вони можуть допомогти? Вони штатні, звичайно. Дивіться, на окрузі, якщо там чоловік-мажоритарник і... Чим вони можуть допомогти депутатам? Чи взагалі можуть? Я в 19 років став помічником директора найбільшого в Україні проєктного інституту по металургійним заводам. 22 помічником директора Южмаша, 23 заступником гендиректора Южмаша. І казали, перша анонімку в СБУ прислали, коли мені було 19 років, а ми реально з директором півроку жили на тих заводах і вибили борги по зарплаті. А ці дівчата, я не знаю, те, що вони гарні, це ж не означає, що вони не глупі. Вони з бюджетних грошей. Чим вони можуть? Що ви взяли, що вони штатні? Штатні. Це вас вам підтвердили, що штатні, по вуху. Редактора перевірили, все нормально, штатні і з бюджету можливо, вони на окрузі комунікують. Виплачувати їм зарплату. У мене просто питання, що я впевнений, на 90%, що є чоловіки негарні, які набагато більше шкоди принесуть, ніж ці гарні дівчата. Просто якийсь такий сексизм. Всі українські жінки красиві. Це не сексизм, я просто в доповнення. Я погоджуюсь з моїм колегою, що потрібно обговорювати все-таки більш нагальні, важливі питання. Питання землі, воно горить. І воно пахне дуже великою кров'ю. Ми весь тиждень приділили увагу. Ви нас не кликали. Я просто останню фразу хочу сказати стосовно цього. У 2008 році Ющенко робив подання в Конституційний суд. Суддею-доповідачем з даного питання про скасування мораторію був Віктор Шишкін, мій дуже близький побратим. Він написав конституційно-правовий аналіз того, що таке земля в Україні. Це унікальний аналіз, причому Конституційний суд, не маючи права, насправді закрив повністю провадження якраз для того, щоб ці матеріали Віктора Шишкіна не побачили життя. І там обґрунтовано дуже чітко, що таке земля для українського народу. І насправді те, що ви говорите, власність і так далі, це якраз є популізм. Тому що земля має подвійну конституційно-правову природу. І для початку хоча б прочитайте 13-14 статті Конституції. І перейдемо щодо міжнародки. Давайте ми з паном Шишкіном дискутуємо і багато чому погоджуємося. Але без власності цього не буде. Право обігу, право оренди. 90% ринку землі Франції побудований на оренді. Найбільший виробник сільськогосподарський в Євросоюзі. 90%. Це абсурд. Поговоримо щодо міжнародки. Не відповідає статистиці. Я не бачу сенсу дискутувати з таким підходом. Українські нардепи вирушили до Пар'є, але не для участі у сесії. Очільниця української делегації Єлизавета Ясько розповіла, чому саме так.
Щодо формату участі в наступній сесії, яка пройде в січні, ми будемо приймати рішення в кінці року. Ми будемо брати участь і їздити на переговори. Однак все залежить від результатів консультацій. Ми ж не можемо просто взяти і погодитися з поверненням російської делегації. Як це буде виглядати для українського суспільства? Це буде зрадою, розумієте? Є національні інтереси. Ми наберемо участь у цій осінній сесії, але ми розглядаємо це співробітництво як стратегічно важливе для України. А ось народний депутат від «Батьківщини» Сергій Соболєв також виїхав до Пар'є. Давайте послухаємо, що він нам сказав в ефірі телеканалу АТR. Відбувається, як на мене, унікальна ситуація, коли країна-агресор є в залі, а країни, які постраждали від цієї агресії, відмовились війти в зал, включаючи Україну. Я думаю, що це яскравий приклад того, як може деградувати орган, у якого найвища мета – це захист прав людини. І ми маємо вже заяву голови Пар'є щодо повернення російської делегації. Навіть в разі найскладніших криз ми не повинні закривати двері для діалогу. Необхідно спілкуватися і обмінюватися думками. Той факт, що російська делегація знову набула місце в рядах асамблеї, дає нам можливість працювати з російським парламентом. Ми можемо обговорювати з ними теми, що представляють спільний інтерес, а також теми, які викликають нашу стурбованість. Ось ми побачимо у Пар'є російську делегацію, але не буде там українську. Як ви ставитеся до таких змін? Мене скоро буде тіпати від слова стурбованість. Дивіться, безумовно, європейцям, як і 100 років тому, коли Антанта нас зрадила і замість німців не зайшли війська Антанти, тільки в Одесі висадилися. І ми маємо через свій внутрішній розбрат і зраду наших зовнішніх партнерів, маємо 100 мільйонів вбитих і ненароджених за ці 100 років. Так і зараз. Європа хоче закритися, всі хочуть, щоб за цю проблему забулися. Тому завдання України, яка воює з Росією на фронтах інформаційному, геополітичному, культурному, економічному, духовному, власне, військовому, на кожному з цих фронтів має бути своя стратегія. На інформаційному за ці 5 років було абсолютно програно питання комунікації з громадянами Європи. Тобто їм не говорили через засоби там телевізійні, інтернет, до кожного не достукувались, не показували наших дітей покалічених, не показували окупований Крим, як там люди по в'язницям, і казали, це ви нас зрадили. Це ми вам зброю свою віддали, це ми вам повірили, Лісабонський меморандум, Будапештський меморандум. Будь ласка, ваші уряди не повинні нас зараз зраджувати. Не подачки нам давати, і слава Богу, там хоча б там оборонні джевеліни ми на колінах виплакали. От, тому в цьому відношенні треба роботу активізовувати і постійно до них достукатися. А з точки зору делегації дуже важливо, щоб вона була дружньою, щоб наші внутрішні політичні чвари не стали причиною, де кожен заявляв, ну, Поблок завжди був п'ятою колоною, і його представники там все одно будуть грати на руку Росії. Тепер там ОПЗЖ називаються. А от щоб наші між собою не почали доказувати, хто більший патріот. Попередня 60 делегацій. Як ви гадаєте щодо участі української делегації? Дуже чіткий і дуже послідовний момент. Європейські країни, прагнучи заробляти, вони будуть опиратися тільки на юридичні факти. І скільки б ми не кричали, що Росія є країною-агресором, поки юридично ми її як країну-агресора не зафіксували, не ввівши воєнний стан, не виконавши Конституцію і закону, до того моменту вона не стала агресором. Після того, якби ми ввели воєнний стан і зафіксували Росію агресором, ми могли б розпочинати консультації щодо Будапештського меморандуму, як це прописано в процедурі. Причому Англія, Великобританія насправді в 2014 році зверталася в час, коли був ВО президента Турчинова, стосовно того, чи розпочинаємо ми консультації чи ні. І в даному випадку ми маємо ситуацію, коли зрадник Турчинов, зрадник Порошенко свою відповідальність пробують перекласти на стурбованих партнерів. Стурбовані західні партнери, вони переживають за свій прибуток. Але, само собою, що якби ми задали певні рамки, зайняли наступальну позицію і абсолютно оборонну позицію в Україні всередині на всіх фронтах, то була б зовсім інша ситуація. І причому на всіх фронтах. Це на рівні економіки,
На рівні навіть безпеки, у нас немає жодного мобільного оператора, який не належить росіянам. Це театр абсурду. Телеканали, хто власники? Медведчук і його група, так це повний абсурд, це просто нонсенс. Тому насправді в нас внаслідок зрадницької політики, яка зараз продовжується, не відбувається війни як такої. Назар Мухачов, співкоординатор «Суспільна система», і Віктор Кривенко, голова партії «Народний рух України». Дякуємо, що були з нами. А далі ефір телеканалу АТР продовжує Прайм Муждабаєв. В гостях у нього Соня Кошкіна, шеф-редактор інтернет-видання «Лівий берег». Будьте з нами.